Миколаєві підрядна організація поклала вдвічі тонше від норми шар асфальту. Недоліки виявили співробітники міського департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції під час перевірок у Заводському районі. Їх проведення ініціювали мешканці району, які почали жалітися на якість нового асфальтного покриття. Всі подробиці роботи комісії розповів у ході брифінгу директор департаменту фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради Андрій Ярмолаєв. Він також нагадав, що місто взяло кредит на 150 мільйонів гривень, щоб значно покращити стан доріг у Миколаєві. Саме тому міська влада зацікавлена в тому, щоб цей ремонт був виконаний якісно і тримався не один рік. Міський голова надав вказівку не сплачувати неякісні послуги підрядних організацій. Усувати недоліки вони мають власним коштом. Перше, що ми зробили, ми заключили договір з лабораторією, который имеет соответствующую лицензию и сертификат, потому что результаты измерений должны быть официальные, чтобы мы могли их использовать для предъявления претензий подрядчику, а также при необходимости использовать это в суде. Тож, щойно замовник, у даному випадку будь-яка з адміністрації міста, підписує акт виконаних робіт та віддає їх на оплату, на місце, де вклали новенький асфальт, виїжджає комісія від департаменту внутрішнього фінконтролю. Також на місці працюють фахівці від сертифікованої лабораторії. Вони беруть проби асфальту. Якщо толщина асфальту відповідає, скажімо так, заявлено, все добре, роботи оплачуються. Якщо ні, ми направляємо заказчику роботу письмо с результатами официальными актов лабораторий, просим выставить претензию подрядчику, и в таком случае эти работы должны быть переделаны, слой, толщина асфальта должна быть уложена такая, как написано в проекте или в дефектном акте. Также, если договор предусматривает штрафные санкции, просим применить эти штрафные санкции заказчику. В даний час комісія, створена департаментом, поки перевіряє лише товщину шару асфальту. Однак у подальшому до якості робіт буде більше вимог, в тому числі братимуть проби асфальтобетонної суміші, розповів Андрій Ярмолаєв. Ми так працюємо чуть більше тижня. За це час ми взяли 10 проб асфальту. Перевірені роботи були на суму около 6 мільйонів гривень. В принципе, что я могу сказать, в 50% случаев, скажем так, реальная толщина асфальта не соответствовала заявленной. Часть писем по результатам этой проверки уже написана, насколько я знаю, на эти выходные. Часть робот уже навіть подрядчик переділював. Таким чином, за словами Ярмолаєва, вдалося попередити виконання неякісних робіт на значну суму коштів. Процес контролю ми проводимо відкрито. Один раз з нами їздила зйомочна група НІС ТВ, другий раз ми там брали нашу прес-службу. В принципі, о таких, скажімо так, в дальнейшем планируємо о контролі такому звіщати на нашій странице департаменту. Тобто, якщо, в принципі, приглашаємо всі СМІ, хто хоче в цьому поучаствувати, в принципі, при желанні журналісти можуть навіть показати місце, де будемо робити вирубку. Озвучив директор департаменту внутрішнього контролю і ті вулиці, де протягом тижня встигли провести перевірки. Ми перевіряли якість асфальту. У 8 марта 39, Біла 59, переулок Колективний, вулиця Лісковая і Курортне 2Б. За словами Андрія Ярмолаєва, у разі виявлення неякісних робіт з укладання асфальту замовник отримає листа із попередженням про штрафні санкції, що мають застосувати по відношенню до підрядника. Також рекомендуватимуть переривати співпрацю з представниками технічного нагляду, які ці роботи прийняли і підписали. Законодавство дозволяє, якщо роботи не будуть переділені, выставляется претензия, договор разрывается в суде и по закону о публичных закупках, в принципе, на 3 года у этого заказчика он может не допускать к участию в тендере такого подрядчика. Мы пишем обязательно эту норму в своем письме, указываем, что если работы будут не переделаны, чтобы они применяли эту норму и такие подрядчики больше не работали. Також директор департаменту фінконтролю анонсував перевірки не лише якості ремонту доріг, а й інших підрядів, що виконуються бюджетним коштом. Робот производится очень много, я думаю, контроль будет выборочный, там физически, во-первых, это и удовольствие, это стоит денег. То есть мы физически все проверять не будем, будем делать выборочно. Конечно же, к тем, у кого у нас уже люди, подрядчики, которые один раз засветились в таких некачественных работах, мы будем относиться более внимательно. Однак підрядна організація, що виконала неякісно ремонт з укладання асфальту, пішла на зустріч замовнику і частково вже перестелила дорогу. Замечания передавались, как в том числе, как людям, которые, заказчикам работ, которые объявляли тендера, так и писали в Держаудитслужбу, которая там по закону обязана эти тендера
проверять. У них есть такое понятие, как мониторинг закупки, то есть они включают эту закупку в мониторинг, мониторят ее и выдают уже предписание, которое обязательно к выполнению. Также мне известны случаи, когда у заказчика сотрудники, ответственные за тендер, получали выговоры, лишались премии за вот такие нарушения. Наталья Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.